дякуючи за україністиці, за те, що виховали її спеціально для мене. Дякуючи всім редакціям, до яких вона пише, журналові Russian Literary Review, який читає в берлінських романах. Смотриться, як оцелохає, фільман, який дивиться, комп'ютерним іграм, який програє, за те, що вона є. Вона є, вона є. Дякуючи її дідові, який каже, не їдь до Львова, такого міста немає. Дякуючи всім поколінням її предків, за те, що несвідомо злягаючись, вибостилися, це чужні шляхи втілення. Спеціально для мене. Прокрадаються вісни. Дякую, дякую за нагоду цінитися, нагоду відмулювати, пульсувати і дякувати. Прокрадаються вісни, дякуючи за нагоду цінитися, нагоду відмулювати, пульсувати.